До нашої студії завітав студентський мер нашого міста Раміля Габеко. Вітаємо тебе в нашій студії. Стартував проект, який анонсували вже у минулих ефірах. Як стартував? Чим вже можеш поділитися? Вчора стартували вже, було офіційне відкриття. Відкриття пройшло успішно, було знайомство з командами. Всього у нас участвують 7 команд, это 35 человек. Это представители вузов у Николаева, также представители общественных организаций молодежных. Стартовал проект, вчера были оглашены все условия, то есть что, каким будет первый этап, второй, третий. Напоминаю, первым этапом будут у нас спортивные соревнования, второй этап это у нас дебаты интеллектуальные, и третий этап это у нас социальный. То есть организация социального мероприятия. Первый этап будет спортивный. Вот уже в эту субботу у ребят будет первая тренировка. Тренировка будет проводиться в клубе Gym Style. Там же и будут соревнования проводиться финальные, спортивные. Также вчера каждая команда рассказала про себя. Рассказала, кто они, что они, откуда. Какая цель у них. И было все знакомство между командами. Да, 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 было интересно. И стартовали. Все амбициозные, все хотят победить, так что будем наблюдать. Маємо фото з вчорашнього відкриття. Хочемо продемонструвати нашим телеглядачам і почути від тебе коментарі. Да, это у нас открытие Суд Геймс. Каждая команда получила футболки определенного цвета. У каждой команды есть свой цвет. Да. Вот таким образом мы рассказывали в молодежном формате. Вот это все команды, ребята со всех команд. Наскільки ми бачимо, у досить такій простій атмосфері, молодіжній. Звісно, у нас все проходить на молодіжній атмосфері. Хотілося б також повернутися до того, що кожна команда має свій колір. Можна сказати, у вас ціла веселка тепер кольорів. Так, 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 на самом деле. У кожної команди свій цвіт, для того, щоб було, прежде всего, нам легше определяти, де яка команда. І щоб кожна команда була особливою, то есть мела свою. Кольори ви розподіляли, чи, можливо, була битва між командами за улюблений колір? Вчора ми сказали те, хто от перший виходить презентувати себе. Ми, то есть у нас не було офіційно, хто яка команда перша, вторая, третя, то есть по желанию. Яка перша команда виходила себе презентувати, така і вибирала цвіт. І от постепенно ті команди, які виходили, вибирали цвіт, тот уже, тот или иной, который остался. А у якій формі проходила презентація команди і, можливо, яка з презентацій особисто тобі запам'яталася найбільше? Презентация команд проходила, опять же, вот в такой форме, как вы видели на фото, простая молодежная атмосфера, без официальных каких-то заявлений и так далее. Вот мы вот как сейчас сидели там, общались с ребятами, и позже они начали презентовать себя, выходили, рассказывали про себя. Вот одна у меня запомнилась одна команда, если не ошибаюсь, команда с вуза Пилипа Орлика, они презентовали себя такой юмористической, знаете, в юмористическом стиле, и это было на самом деле очень, так, ну все посмеялись, это реально очень классно, по-молодежному, как говорится. Кожна команда сама по собі особлива, у кожної є якісь свої сильні сторони, якісь слабкі. Ось вже цими вихідними буде стартувати перше тренування, фізичне тренування. Як щодо учасників команд, які фізично будуть непідготовлені? У вас одразу розпочнеться силові тренування, чи можливо є якась? Ні, буде ізначально тренування, перша тренування, це буде вступительна, тобто тренера, які будуть працювати з ребятами, вони з професіональної точки зору посмотрят, на что способен, и нагрузки будут минимальными, так как у нас не спортивные состязания, мы понимаем, что из ребят многие там есть, может, спортсмены, но не все, правильно. Это будет все в такой минимальной, при минимальной нагрузке, и вообще первая тренировка, это будет вступительная, будет объяснять ребятам правила безопасности, показывать, как правильно даже, знаете, как правильно стартовать при беге, как правильно даже приседать, потому что везде нужна своя техника, и чтобы не получить травму. Хотілося б також дізнатися, скільки взагалі буде тренувань, і коли буде стартувати вже перший етап, перший відбір? Всего тренировок мы
планируем 3 тренировки, в общем, сделать за неделю. И финал, скорее всего, это будет следующий четверг. С точной датой мы еще определимся сейчас, это чуть позже. І буде фінальний етап спортивний. На спортивному етапі які, можливо, випробування ви готуєте для своїх учасників, для студентів, і до чого їм варто готуватися? Будуть не дуже жорсткі умови, тому що, опять же, повторюсь, не всі спортсмени. Тобто будуть по мінімуму, мінімум фізичної нагрузки. Я думаю, ми по ходу діла составимо трасу, по которому они будут бегать, отжиматься, прыгать. И ребята покажут, на что они способны. У вас різні статії у ваших командах, як жінки, так і чоловіки. У цьому також буде якесь розмежування фізичного навантаження? Конечно, конечно. Опять же, повторюсь, будут составлены полностью трассы, составлены условия, при каких команды будут состязаться. И, конечно же, будут разбиты девочки, мальчики. Якщо на презентації, там, де команди представляли один одного, глядачі особливо не могли переглянути, як це відбувалося, а ось на самі випробування, чи можуть завітати глядачі для того, щоб поболівати за якусь улюблену команду? Конечно, конечно. Я уверен, что придет много представителей даже тех или иных вузов, которые представляют команды и общественных организаций. Уже нам пишут, спрашивают, когда, где будет финал. Уже, я думаю, на днях мы точно уже определимся с датой и временем, и мы опубликуем все на официальных страничках. Також хотілося б дізнатися саме про публікацію, не тільки тоді, коли будуть відбуватися проходження етапів, а взагалі оцінка команд, як вони, хто переміг, хто зайняв друге, третє місце, чи буде це десь опубліковано? Це буде опубліковано на нашій офіційній страничці в Фейсбуці, ВКонтакті, в Інстаграмі під названням Stud Games, так можна ввести, і ви побачите. Там будуть перші новини, одразу ж, я думаю, 5 минут пройдет после, например, после объявления победителей, там уже это все появится. А также по средствам СМИ это также будет транслироваться, нас поддержали СМИ. Думаю, всі зможуть побачити, узнати. Що ж, тепер, я думаю, можемо чекати до першого проходження спортивного етапу. Після цього чекаємо на нашу наступну зустріч для того, щоб підвести підсумки по цьому етапу, перейти до наступного, обговорити його. Дякую тобі, бажаю усім командам наснаги. Думаю, що наші телеглядачі, містяни, друзі, учасників команд будуть їх підтримувати і за допомогою цієї підтримки не буде якихось переможців чи ті, хто програв. Будуть усі переможці і усі зможуть показати, що вони на щось здатні. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітав студентський мер нашого міста Раміль Габеков.